Вітаю! В ефірі новини тижня. Яким запам'ятався початок листопада у Рівному та області, пригадуємо далі. Енергетичні батончики хлопцям на передову. На Рівненщині група активістів організувала виготовлення смаколиків для українських військових. Увесь процес об'єднали під назвою «Спільна дія». Кожен на своєму місці робить внесок у спільну перемогу. Як жителі Гощанської громади долучилися до корисної справи, дивіться у наступному сюжеті. Як діти, так і дорослі долучилися до виготовлення енергетичних батончиків для військових у Гощанській громаді. Більше півтора десятка жителів селища та околиць зібралися на спільну дію. Такі активності спрямовані залучити до корисної роботи людей різного віку, вподобань та захоплень. А найголовніше – це можливість віддячити нашим захисникам за щоденну працю. Сьогодні ми зібралися з нашими друзями, аби допомогти виготовляти енергетичні батончики для ЗСУ. Оскільки вони зараз як-ніяк потребують нашої підтримки і тепла, і я думаю, це допоможе їм підняти свій настрій. Дівчата, хлопці та жінки швидко спланували роботу, дізнались рецептуру виготовлення енергетичних батончиків та одразу взялися до справи. Вже за 2 години спільної роботи вдалося зробити 2 сотні батончиків для бійців. Смаколики ретельно запакували в окремі пакетики, приліпили наліпки і вже невдовзі громада завезе їх на передову нашим бійцям. Я сама сьогодні вперше на такій акції, вперше виготовляю такі батончики, взагалі спостерігаю за процедурою виготовлення, які інгредієнти беруться, які кількості і так далі. Чому потрібно збиратися? Тому що згуртованими бути потрібно зараз, як ніколи. І дуже хочеться, аби цей дух згуртованості передався нашим бійцям, які щоденно захищають наше з вами мирне небо. За словами менеджерки проекту Оксани Селівончик, для виготовлення енергетичних батончиків громади отримали усі необхідні матеріали та інгредієнти – сухофрукти, різні горішки та насіння, столове приладдя та електромясорубку. Спільну дію почали з Гощанської громади, але надалі проект продовжиться і в інших громадах області. Ми маємо серію таких активностей в Гощанській громаді, в Сарненській громаді, в Острозькій громаді та Шпанівській, де молодь, дорослі об'єднуються заради того, щоб виготовляти енергетичні батончики та передавати їх для наших хлопців ЗСУ. І, власне, сьогодні у нас перший такий захід, і протягом 2 місяців у цих же громадах будуть відбуватися такі активності і не одні. У кожній громаді спільна дія з виготовлення енергетичних батончиків відбудеться 4-5 разів. Тож організатори запрошують усіх активних громадян до участі. Кожен з учасників проєкту робить свій невеличкий вклад у волонтерську справу задля нашої спільної перемоги. Микола Брежицький, Ярослав Бондарчук, випуск новин. Смертельний челендж у соцмережах набирає популярності флешмоб з поїдання на камеру отруйних грибів, зокрема мухоморів. Поки підлітки фіксують небезпечні розваги на відео, деякі дорослі вживають отруйні гриби заради розслаблення. Прихильники незвичної їжі є й на Рівненщині. Які наслідки може мати поїдання мухоморів, дивіться далі. До чого лишень не вдаються окремі люди, щоб зняти напругу або випробувати свій організм на міцність. 43-річний житель Вараської громади отруївся мухоморами. Життя чоловіка вдалося врятувати, але щороку через отруєння грибами гинуть або потрапляють до лікарень сотні українців. На Рівненщині упродовж осені вже зафіксували 4 випадки отруєння. Одна людина померла. Людина середнього віку. Проживала сама. В ході розслідування було встановлено, що людина мала ряд хронічних захворювань і вона вживала смажені маслята. У Центрі контролю та профілактики хвороб кажуть, що отруїтися можна не лише мухоморами, але й їстівними, на перший погляд, грибами. До прикладу, якщо вони недостатньо термічно оброблені або були зібрані на забруднених територіях. Що ж до мухоморів, то їх все частіше споживають на камеру чи на спір заради розваги, або вживають ці гриби заради галюциногенного ефекту. Їх категорично не можна вживати, незважаючи на те, що дехто вважає, що їх можна споживати там чи з лікувальною метою, ще з метою для отримання якогось певного ефекту. За словами Олени Гашовської, симптоми отруєння грибами можуть проявитися як через 30 хвилин після вживання, так і через декілька діб. Це може бути і запаморочення, це може бути посиніння кінцівок, посиніння слизових, посиніння нігтів,
може бути блювота, може бути болі в животі. Як зробити тихе полювання по-справжньому спокійним та вдалим, знає автор та ведучий програми «Чоловічий стандарт» на Сфера ТВ Олег Поліщук. Зі свого досвіду каже, поки не впевниться, що гриб їстівний, просто не буде його брати до кошику. Чоловік пригадує настанови свого покійного діда, з яким вперше відправився до лісу. Перед тим, як мене взяти, мені дав таку книжку, каже, оце подивися, хоч щоб мав наглядний якийсь приклад, які гриби можна брати, а які гриби не можна брати. Якщо ви перший раз хочете піти і спробувати полювання на гриба, то беріть з собою людину, верніше, йдіть з тою людиною, яка знається в грибах і яка завжди дасть вам якусь пораду. На дотримання цих простих правил звертають увагу і лікарі. Краще відмовитися від небезпечного експерименту і зберегти своє здоров'я для майбутніх лісових подорожей, ніж заради короткотривалого ефекту чи популярності ризикувати власним життям. Микола Брежицький, Олексій Олексієнко, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Рівненські підприємці звертаються до Антимонопольного комітету України. А все через те, що їм нараховують плату за теплопостачання, яке не використовують. До того ж, люди кажуть, у Рівному тариф у кілька разів більший, аніж в інших містах. Чому виникла така ситуація? Хто може допомогти підприємцям та що робити з нарахованими боргами і колекторами, які погрожують? Дивіться у наступному сюжеті. Рівненські підприємці доведені до відчаю та готові звертатись до Антимонопольного комітету, а все через платіжки Рівне теплоенерго за спожите і не спожите теплопостачання. Рахунки за повітря, так кажуть власники приміщень, які розташовані переважно на цокольних та перших поверхах багатоквартирних будинків. Рівне теплоенерго нараховує найбільші тарифи по всій Україні. У нас тарифи найбільші. Наприклад, у нас тариф зараз розглянутий 9,918 за гігакалорію, тоді, коли в сусідньому Луцьку при такому ж кліматі, при таких же умовах, при такій же ціні на газ, тариф на тепло в два рази менший. Частка палива, газу, що основна витратна стаття, складає 66%. Тоді, от як за даними Київської держадміністрації, ми вже тут переглядали по областях, 81%. Тобто тарифи у нас набагато завищені. Підприємці об'єднались та почали стукати в усі двері, проте результату досі немає. Ми готові звертатися в Антимонопольний і скрізь, де тільки можна. Ми вже зверталися в міліцію, в прокуратуру, в держадміністрацію, до міського голови. Зверталися де тільки можна. Поки що все залишається на місці. І чомусь дуже замовчують про те, що у нас неправильно нарахований тариф. Магазин Мирослави Бакалець розташований у підвальному приміщенні житлового будинку. Опалення там ніколи не було, тож жінка встановила автономне та сплачує за все за газовим лічильником, а усі централізовані комунікації заізольовані. Проте їй також приходять платіжки від Рівне теплоенерго та ще й не за одне приміщення. Нам в рахунку найцікавіше прийшло вартість оплати за два приміщення. Тобто за дане приміщення і приміщення, яке знаходиться по тій самій вулиці, але яке взагалі ніколи не належало мені і я до нього відношення не маю. Послуги нам ці не надаються. Ну, тобто я не згідна платити за те, чого я не отримую. Окрім того, розповідає підприємець, на запити від кількох людей до Рівне теплоенерго про одне і те ж приміщення приходять різні відповіді. Я окремо, як підприємець, подавала запит на теплокомуненергію і голова ОСББ. Коли ми отримали дві відповіді, то що найцікавіше, площі в нас розходяться з його запитом і з моїм запитом. Тобто мені на відповідь виставляється одна площа, йому як голові ОСББ виставляються зовсім інші площі. Чому площа в цьому будинку скаче? Площа є непохитною одиницею. Ольга Мороз також підприємиця, має власну студію краси площею 39 квадратних метрів. Проте якщо минулого року отримувала платіжки із сумами 2800-2900, то цього року вже 10,5 тисяч гривень за ту ж площу. Вся Україна – це єдина країна, яка закуповує газ по єдиній ціні. І в Рівному це не може бути в 10 разів більше, ніж в інших областях. То чому у нас тариф 9 тисяч, а в інших областях 2890 до 3500 максимально, був весь 2022 рік. Підприємці кажуть, вони не відмовляються платити за теплопостачання, проте за розумними тарифами, однаковими для усіх. Ми за те, щоб знизили тариф до нормального, такий як нинішній, якби 23-й рік, планується для всіх інших областей максимальні тарифи зараз там до 5 тисяч. А ми вже цілий рік мусимо платити по 9.
Хай зроблять такі тарифи для Рівного, як по всій Україні, щоб підприємці могли просто жити. Трохи більше тижня тому люди приходили до депутатів та міського голови і перед засіданням сесії організовували акцію протесту. Адже мало того, що приходять захмарні рахунки, так ще й отримують дзвінки з погрозами. Дзвонять буквально через день, по 2-4 рази на день, в вихідні. Погрози йдуть так, що це, що значить, ми передамо ваше питання до військової адміністрації, чоловікам, що ви, значить, отримаєте повістки і так далі. Ну, це те, що люди говорили. Мені військову адміністрацію, що ми ваше питання передаємо військовій адміністрації, у вас там будуть сурово карати. У мене показник лічильника нуль, була перевірка лічильника, все перевірили, нуль. Опалення йде електрикою в приміщенні. Проте міська рада змогла лише проголосувати за звернення до міністерства, кажуть, це не їх компетенція. Проблема, по якій зібрались люди, вона не вирішується в кабінетах міської влади, вона вирішується виключно на рівні Міністерства регіонального розвитку. Ключ до вирішення лежить в кабінетах Міністерства регіонального розвитку. Адже підприємці звертаються до нас про методику нарахування вартості теплоносія в тих приміщеннях, які вони орендують в багатоповерховому житловому фонді спільно з ОСББ. Відповідно, методику, як нараховувати оплату, визначає Міністерство регіонального розвитку. В подібній ситуації опинилась понад сотня рівненських підприємців, але, ймовірно, це ще далеко не всі. Тож ми продовжуватимемо слідкувати за тим, як вдасться вирішити це питання. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, Олексій Олексієнко, випуск новин. Вже традиційно осінньо-зимовий період асоціюють з порою гарячих чаїв з лимоном, антивірусних препаратів та ліків від грипу. Однак слід пам'ятати, що найдієвішим методом, щоб вберегтись від інфекції або перехворіти в легкій формі, є щеплення. Чи наявна вакцина у аптеках Рівненщини та яка ситуація в регіоні із захворюваністю, дивіться у наступному сюжеті. Вже близько тижня на Рівненщині фіксують зниження захворюваності на COVID-19, натомість зростає число хворих на грип. Саме осінньо-зимовий період традиційно спостерігається спалахи грипу та гострих респіраторних захворювань. Зараз якраз такий осінньо-зимовий період, коли, як правило, і з тих тверджень, що ми маємо від епідеміологів, є високий ризик загострення захворюваності, збільшення кількості пацієнтів на грип. І ми зараз маємо близько 4 тисяч таких пацієнтів. Майже 50% складаються пацієнти, більше 50% – це діти. І за останній тиждень різко збільшується кількість захворюваності. Також ми маємо понад 80 осіб, які госпіталізовані до лікувально-профілактичних закладів і отримують стаціонарне лікування. Одним із найдієвіших методів, як вберегтися від тяжкого перебігу грипу, є щеплення. Ця вакцина, на відміну від ковідної, не є обов'язковою. До того ж, її можна придбати у аптеках. Вакцина наявна на сьогоднішній день Juicy Flu. Це йде корейського виробника на сезон 22-го року, йде 4-валентна. Вакцина з'явилася на тому тижні, вже тиждень часу ми її відпускаємо для людей, та ДВ «Рівна фармація» закупила також і має по своїх аптеках в Рівненській області. Найближчим часом у аптечну мережу надійде також вакцина європейського виробництва «Ваксі-грип». Вартість цього препарату орієнтовно, як і корейського, до 350 гривень. Також слід пам'ятати, що вакцину потрібно правильно зберігати та ні в якому разі не нехтувати наступними рекомендаціями. Її не можна не заморожувати, вакцину, бо вона вже буде непридатна. І так само треба зберігати 2-8. Якщо люди колять в поліклініку, то ми даємо контейнери з холодовим елементом, щоб люди витримали температурний режим, коли вони доїдуть до поліклініки. Щепитися можна у закладі охорони здоров'я або ж безпосередньо одразу в аптеці. Проте заздалегідь потрібно проконсультуватися з сімейним лікарем та пройти необхідне обстеження. Робити щеплення можна як дітям, так і дорослим. Малюки від 6 місяців до 9 років, що раніше не були вакциновані, отримують 2 дози з мінімальним інтервалом 4 тижні. Для дорослих це 1 доза. Рівна фармація проводить таку акцію, що можна вакцинуватися в аптеці. Це в першій аптеці, 70-й, 134-й. Звертаєтесь на довідку, пишемо на список людей, обзвонюємо, кажемо конкретну годину, коли прийти, лікар приходить, медсестра до нас в аптеку, в окремому кабінеті проводимо щеплення. Період сезонної вакцинації від грипу традиційно стартує з середини осені. Однак люди не поспішають цього робити, ба навіть часто плутають таке щеплення із антиковідним. Я це недавно перехворіла короною, так. Але я робила 3 прививки. А раніше от від грипу, не від коронавірусу, а від грипу таких? Робила.
Ну, я не хворіла. Справа в тому, що я щеплювалась від ковіду. А від грипу ви ніколи не щеплювали? Ніколи, ні. Я вже стара і я ніяке щеплення не роблю. Тобто ніколи не щеплювалася? Ні, поки молода на роботі. Працювала, посилала і перевірки кожен год, і все, зараз ні. Варто зазначити, цьогоріч Міністерство охорони здоров'я частково забезпечить лікувальні заклади вакциною проти грипу. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин. Поки мешканці Рівного звикають до теплих батарей, жителі села Синів Гощанської громади вже більше місяця обігрівають свої оселі за допомогою пічного опалення. Однак слід пам'ятати, що неправильна його експлуатація та нехтування правилами безпеки можуть призвести до трагічних наслідків. Аби уникнути їх, рятувальники, представники місцевої влади, соцслужби і правоохоронці проводять профілактичні бесіди із населення. Біля дверця топкою вам треба зробити притопочний лист. Там є в мене. Але я так маленькі, дуже маленькі. Ну, тут є. Бумагу але я цього тазика туди дробить. Бумагу прибрати. Ось такі зауваження від працівника ДСНС отримала мешканка села Синів Лідія Матюха. Пенсіонерка мешкає у будинку, який отоплюється виключно пічним опаленням. Каже, завжди слідкує за станом димоходів та груби, контролює процес отоплення та не полишає в цей момент оселі. Однак рекомендації рятувальника до уваги візьме. Візьму, поприбираю, може хто мені приб'є цього. У мене немає цих батарей, немає ніяких. Ні котла, ні батареї, хата стара, післявоєнна. Мене це влаштовує. А це оселя Лесі Січкарук. Будинок жінки рейдова група відвідує вже не вперше, тож господиня добре знає правила експлуатації пічного опалення. Ми до вас завітали початок опалювального сезону, похолодало. Щоб все добре, нагадати... у мене все потрушено, і бляшка лежить, і бумажок не лужу, нічого, все добре. На грубці не зберігати горючих матеріалів, ні. Відсунути ліжко, там ваше ці... Подальше від грубки. Отако настільки. Як свідчить практика, ці правила знають більшість мешканців приватних будинків, де є пічне опалення. Однак трапляються випадки, коли ними нехтують, а це часто призводить до пожеж та витоку чадного газу. Тож, аби вкотре нагадати населенню про важливість правильної експлуатації пічного опалення, газових котлів та електроприладів, проводяться профілактичні бесіди. В склад рейдової групи включені працівники адміністрація, тобто староста, соціальні працівники, представники поліції та наша служба. Проводимо відпрацювання на першу чергу осіб так званої підвищеної групи ризику – одинокі, престарілі, неблагополучні та багатодітні сім'ї. Під час спілкування з громадянами звертають увагу не лише на пічне опалення. Також звертаємо увагу на систему витяжок, на стан газопроводів, з'єднувальних муфт, підключень. В разі виявлення витіку газу повідомляємо представників газової служби, так само соціальних працівників. Наголошуємо, на що потрібно звернути увагу з метою недопущення нещасних випадків. Зокрема, у селі Сині працівники соцслужби регулярно контролюють ситуацію з опаленням осель людей пенсійного віку з інвалідністю, самотніх, багатодітних та неблагополучних сімей. Вони проводять найбільшу роботу з такими людьми, роз'яснюють їм всі правила користування пічним опаленням, допомагають і наносять дров. Ну, це перелік всіх всякої праці, яку вони проводять з цим населенням. Відповідно, і моїм діловодом, коли виписується субсидія на тверде паливо, вона в свою чергу пояснює, хто приходить з людей, правила пожежної безпеки. До слова, з початку поточного року на Рівненщині через неправильну експлуатацію пічного опалення сталося 111 пожеж, через електричні обігрівачі – 5 та газові котли – 2. В результаті цих пожеж загинуло 4 людини. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин. На Рівненщині вирощуватимуть та перероблятимуть рослини технічної коноплі. Для цього в області, зокрема у Привільницькій громаді, створять індустріальний екопарк. Там вже виділили земельну ділянку у кілька десятків гектарів. Детальніше про те, що дає області створення такого індустріального парку та що з цього матиме громада, дивіться у наступному сюжеті. На Рівненщині вирощуватимуть технічну коноплю, аби переробляти їх на товари доданої вартості – текстиль, косметику, посуд, продовольство. Це запланували зробити в рамках створення індустріального екопарку у Привільницькій громаді. Ми хочемо, щоб цей парк був тематичним, і ми хочемо, щоб було
Навколо цього парку дуже багато підприємств, які будуть її переробляти, і ми не будемо її нікуди вивозити. Ми не хочемо мати чергову сировинну рослину. Ми маємо створити багато, абсолютно багато різних. Ну, в одному цьому індустріальному парку ми плануємо, що це буде десь до 2000 робочих місць. Але з нами будуть усі підприємства, які окремо будуть створювати ще робочі місця, і не тільки тут, а взагалі по всій Україні. Акцент переробки і виробництва інвестори роблять на екологічності. Самі коноплі – це екологічна рослина. Рослина, яка, на відміну від всіх інших рослин, дає кисень у ґрунт, і гектар коноплі викидає у повітря в 4 рази більше кисню, ніж гектар лісу. Ми говоримо і про глобальну продовольчу безпеку, тому що товар із зерна, наприклад, із насіння – це чистий білок. І його можна використовувати продовольчий, як продовольчу безпеку в багатьох харчових продуктах. Ми говоримо про екопарк. У нас буде спеціальна японська технологія про переробку сміття. Їхня технологія буде. Мало того, ми хочемо залучити аграріїв. Розташовуватиметься індустріальний екопарк на території Привільненської громади у селі Молодово-2. Депутати одноголосним рішенням сесії сільської ради підтримали виділення ділянки у понад 42 гектари. Про створення індустріального парку в громаді почали говорити ще у 2016-му, адже вбачають у цьому свої переваги. Це робочі місця. Якщо це повністю запрацює даний індустріальний парк, це 2000 робочих місць. При нашому населенні біля 6 тисяч населення, ви розумієте, що всі бажаючі зможуть працевлаштуватися. А громада, в свою чергу, отримати кошти для свого розвитку, щоб ми не були залежні від субвенцій, щоб ми були бездотаційними, ну, якщо навіть реверсними. Про створення такого спеціалізованого індустріального парку почали говорити ще у березні цього року. На розгляд ініціаторів проєкту запропонували 7 земельних ділянок. Вони обрали ту, яка вдало розміщена логістично, має 2 автошляхи до Європи. Цей індустріальний парк, він буде таким оазисом розвитку окремої галузі технічної коноплі. Тут будуть і розміщені резидентами даного парку буде і науковий центр, і заводи з переробки сировини в готовий продукт. Такий індустріальний парк, він вже є початком нової індустрії. Індустрія, яка, на жаль, забута в Україні. Ми продовжуємо розвиток даної галузі і впевнений, що вона стане таким драйвером для Рівненщини. Автори проекту планують залучати і місцевих аграріїв, які вирощуватимуть рослини технічної коноплі. З ними заключатимуть контракти, адже сировина є дефіцитною, а продукція ціниться в країнах Європи. Зазначимо, технічні коноплі не мають нічого спільного з наркотичними. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Інсульт молодшає. На цю фразу нерідко можна натрапити у мережі інтернет та навіть почути її від лікаря. Щороку в Україні, зокрема на Рівненщині, зростає кількість людей, які перенесли цю недугу. Серед них як літні, так і зовсім молоді. Як попередити виникнення інсульту, що слід робити у разі крововиливу та куди звертатися, дивіться у наступному сюжеті. Порушення мовлення, запаморочення, втрата рівноваги, різке порушення зору, оніміння обличчя та кінцівок. Всі ці ознаки є одними із головних, які вказують на досить небезпечне порушення мозкового кровообігу – інсульт. Інсульт є два види. Є або коли кров не поступає до клітин головного мозку, це так званий ішемічний інсульт, і коли розривається судина і виливається кров, це так званий внутрішньомозковий крововилив. Близько 80% інсультів є саме ішемічними або так званими інфарктами мозку. Найчастіше виникають при атеросклерозі, але зустрічаються також при гіпертонічній хворобі і миготливій аритмії. Геморагічний інсульт трапляється рідше, але він швидше розвивається та в більшості випадків потребує невідкладного оперативного втручання. Здебільшого виникає у людей з підвищеним артеріальним тиском, частіше на фоні гіпертонічного кризу, рідше через аневризму. Весь рік минулий ми прийняли порядка 690 пацієнтів, то за 9 місяців цього року майже 650. Тобто відчувається значний ріст кількості пацієнтів з гострим мозковим інсультом. З чим це пов'язано? Так, по-перше, війна, стреси, війна,
недостатність коштів, погане відношення до власного здоров'я, відсутність адекватної профілактики. Згідно статистики, за 10 місяців поточного року було зафіксовано на 383 випадки інсульту більше, ніж за аналогічний період 2021-го. За 10 місяців 2021 року відсоток госпіталізації хворих з підозрами на гострий мозковий інсульт в інсультні заклади був 79,3, виріс до 86,23. Знизилась кількість госпіталізованих хворих в цьому році в заклади охорони здоров'я, які не мають інсультного пакета. З 493 до 384. Згідно правил та затверджених маршрутів, кожен пацієнт, який має підозру на інсульт працівниками швидкої, доставляється до найближчого інсультного центру. Адже саме там наявна вся необхідна база для своєчасного діагностування недуги і її лікування. До того ж, лікування в таких центрах для пацієнта безкоштовне. Дзвінок на 103 і краще в даному випадку обходитись без сімейного лікаря. Тобто це тоді спрощує і скорочує шлях доставки пацієнта в відповідний лікувально-профілактичний заклад. На Рівненщині функціонує 8 інсультних центрів, у яких доступна комп'ютерна томографія, що є одним із головних способів діагностувати порушення мозкового кровообігу. Інсульт має незворотні наслідки. Часто це параліч або оніміння нижніх кінцівок, порушення розумової здатності та навіть інвалідність. Люди самі собі вибирають свою карму. Шкідливі звички, асоціальний образ життя – знижена рухова активність, напружена робота, стресовий фон, додає до цього і генетичні фактори. Тож, аби не опинитися у зоні ризику, потрібно постійно контролювати артеріальний тиск, вести здоровий спосіб життя. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин. Такими були ключові події цього тижня. Команда «Сфери» бажає вам спокійних вихідних. Підтримуємо захисників і всі наближаємо перемогу. До зустрічі!